Цими днями храм усіх святих відзначив ювілейну дату. 20 років тому тут заклали перший камінь. На особливу літургію зібралися чимало вірян, щоб привітати настоятеля церкви зі святом та пригадати, як усе починалось. Ще коли камінь закладували, почали ходити в цей храм, і нам це дуже подобається. Дуже гарні у нас настоятелі. Отець Олександр старший, отець Олександр, ми їх так називаємо, і молодший. Так що нам дуже приємно і тихо, і спокійно тут завжди. Дуже рада, що в нашому районі є храм, і бажаємо далі процвітати на благо нашого народу. З нагоди престольного свята церкву відвідав і високопресвященніший Феодор, який на честь заснування приходу провів архієрейське богослужіння. Просимо ваших святительських молитв, щоб Господь не спослав свою божественну благодать на нас і на наш Божий народ. Щиро вам дякуємо за те, що ви до нас сьогодні прийшли, поставили свої земні заботи. Нехай Господь вам дарує в цьому земному житті все найкращого, многая і благом літа. І спалайте деспота, дорогий наш владика. Десятки, сотні, тисячі людей, які переступили однажды порог храма, полюбили Христа, полюбили Матір Божу. І з всіх святих, в честь кого знаходиться цей храм, і моляться усердно тим угодникам Божим. Тут вони мають дім духовний, тут вони спілкуються з Богом і Отцем, тут вони отримують ту невичерпну благодать і радість, яку кожна людина відчуває при спільній молитві. Сам настоятель храму всіх святих, отець Олександр, згадує, що на початку будівництва церкви було чимало перешкод, але знайшлися люди, котрі допомогли його збудувати. Можливо, по молитвах нашого правлячого владики і людей були такі десь моменти в житті, коли приїжджав до нас покійний блаженший митрополит Володимир Сабодан, були інші владики, було багато різних людей, які приймали участь у будівництві храму. Тож владика Феодор провів літургію за мир в Україні, а наприкінці, як розповідає отець Олександр, вірники, котрі завжди долучаються до допомоги храму, отримують церковні нагороди.